Вже у неділю Міжнародний день матері, тому до студії «Ранку» ми вирішили запросити луцьку фотографиню, яка вдруге стала мамою. Як змінилося її життя після появи другої дитини? Чи вистачає часу на улюблену роботу, шопінг та самовдосконалення? Зараз будемо дізнаватися. Доброго ранку! Перш за все, вітаємо тебе із народженням синочка. Так, скільки йому зараз? Місяць і тиждень. Добре, Жанок. Наймолодший гість в студії. В нього дуже цікаве ім'я, наскільки я знаю, так, адже стежу за тобою в інстаграмі. Мартін. Чому таке ім'я? Насправді не в честь когось. Таке от пройшло рішення, це абсолютно не, без ніяких прив'язок. А потім, коли я почала цікавитись ім'ям, то ще й виявилося, що в квітні є Мартіна Святого, тобто в нього День Ангела в квітні. І порадившися з батюшкою, який нам хрещував, також він сказав, що це православне ім'я. Ім'я обирала сама, спільно з чоловіком радилася, як це відбувалося. Тому що для багатьох вибір імені для дитини – це дуже-дуже відповідально і важливо. Ну, я принаймні говорю про себе. Ну, звичайно, дуже важливо. І в нас був також досвід уже з донечкою старшою. Але якщо з донечкою ми десь на 7-му місяці якось так спонтанно вирішили, то тут у нас варіантів взагалі не було. Тобто десь в якийсь період у мене була клієнтка на передноворічних зйомках, тоді навіть коли студія знімала теж на студії. І в неї синочка звали Мартін. І я така собі подумала, ну якщо іншої ідеї якоїсь не прийде, то так і назвемо. Озвучила чоловіку, він сказав, ну подумаємо, подумаємо. Він так насторожливо. А зараз так ми нічого і не придумали. І йому, я думаю, теж підходить. Ну тобто ми так звикли і класно. Не сумніваємось, не шкодуємо. Судячи з твого інстаграму, ти така дуже мобільна мама. Скрізь встигаєш. Як тобі вдається от виділити час на стільки улюблених занять? В тебе є помічниця? Чи ти також ну, не гребуєш там допомогою рідних? Чоловіка, мами? Ну, звичайно, в мене дуже багато помічників. Навіть зараз мама мене чекає. Мама, привіт! Хочу їй подякувати дуже за допомогу, бо насправді саме більше допомагає мама. Вона майже перебралась до нас уже жити, бо ми раніше чоловіком вдвох були. Чоловік, от зараз чоловік з донечкою, мама допомогла ну, зараз мені з ними. Ми ще сьогодні їдемо на зйомку, де мама теж буде гуляти з коляскою, поки я ще маю відзнімати матеріал відповідальний. Також в мене є помічники по роботі, в мене є няня. Ну, тобто, і ефективний тайм-менеджмент. Тобто, я все собі планую. У мене кожен день розпланований майже по годинах до 5-ї години. Мій день триває до 5-ї години, поки є няня старшою. А далі ми вже всі разом, вже таке сімейний час. Щодо няні, так? Дуже багато виникає конфліктів, коли там народжується дитина, і хтось собі наймає няню, і няня допомагає у вихованні, там, у догляді за дитиною. Є такі ось, особливо люди старшого покоління, як на мене, кажуть, о, няню там найняла, там, що це таке. Як ти ставилася до цього, як обирала її, тому що я знаю, що її важко обрати. Як в тебе це все відбувалось? Перший рік з донечкою, я не скажу, що він був важкий. І в мене було все точно так само, як зараз. Я скрізь їздила з кошиком в авто, салони, краси, так, щоб підтримувати себе в формі, масажі, манікюри. Тобто це все було разом з дитиною. Зйомки разом з дитиною. Просто я відразу завчасно планувала, щоб хтось був поруч. Наприклад, або планувала в той час, коли дитина спить, я точно знаю, що в мене є 2-3 години на роботу. Коли взнала, що знову вагітна, мені просто занадто короткий період був між дітьми, і мені взагалі не можна було важко піднімати нічого. Тобто, а доці вже був рік, і їй вже треба було і на ручки, і за нею побігати. Тобто це більше виникло через потребу. Потребу, так. Ми почали шукати, і це дуже велика насправді проблема. І проблема не в тому, що з кого вибрати, а проблема взагалі знайти. Тому що всі толкові класні няні, вони вже в когось працюють. І я чула ці історії, що знайомі знайомих, їхніх знайомих комусь порадили і все вийшло. І в мене так дуже довго не виходило. Дуже довго. Насправді допоміг інстаграм. Просто я неоднократно викладала сторі, що ми шукаємо няню, ми шукаємо няню. І потім мені одна дівчинка підписниця відписала, що от якраз її синочок іде в садок, і якби вона може порекомендувати свою. Це була наша перша няня. Вона класна, ну,
можна сказати, що ми були задоволені. Майже 7 місяців вона пропрацювала в нас. Зараз у нас інша няня, ну, так, з особистих моментів. Ось. Але на що ваш варто зважати увагу і звертати, чергу, наприклад, так. І я, щоб було рушієм мого вибору чи моїх переживань навіть якихось. Це два моменти. Нагодована дитина і розвиток. Тобто, якщо в мене, наприклад, я приходжу додому і дитина мені несе книжку, то я розумію, що дитина хоче книжку, не планшет, щоб її включили, і вона просто не займала час батьків, не телефон ту подати, там, щоб дитина гралася. І не... ну, це дуже важливі такі моменти, їх не прогавити в певний час. Тому що якщо дитина два рази три принесе книжку, а ти її не прочитаєш, вона тобі більше її не принесе. І тобто я просто в той період, коли вже останні дні вагітності і з'явився Мартін, ми вже почали бути вдома, я побачила реальну картинку, яка в мене відбувається вдома. Бо зазвичай ми ж як? Ми ж няню беремо для того, щоб свій час якось витратити з користю. Так. І тобто бувало таке, що мене цілий день не було, бувало що півдня. Я приїжджала додому, я знала картинку тільки з слів тої ж няні, бо ні мене, ні чоловіка вдома не було. Але дитина, вона ще коли маленька, теж розповісти не може. Але я розумію, якщо в мене зараз, наприклад, за останній місяць, коли в нас змінилась няня, в мене дитина, ну, по-іншому вести себе стала. Поведінка – це поведінка, результат роботи няні. Вона розрізняє всі, там, вона, тобто, кожну тваринку називає, вона по-іншому стала себе вести, вона допомагає, вона приходить. Не стільки півчуття. Спочатку була образа, зараз вона приходить, якщо він плаче, вона несе йому іграшку. Вона там гойдає автокрісло, ну, тобто, море любові, немає ревності. Такої тобто спочатку ніби. Донечка так приревнувала дуже так, до братика, а вже зараз? Як довго тривав цей період, період ревності, і як ти ну, реагувала на це, якось що за такий короткий термін вона вже і полюбила, і вже немає цієї тиждень часу. Тиждень часу вона не те, що не підходила до нього, вона ігнорувала нас чоловіком. Тобто ми приїхали, я читала розумні книжки, як правильно це все проводити. Тобто, коли ми приїхали з пологового, ну, мене не було, рахуйте, 4 дні. І я не прийшла, ой, доця, дивись, ось у нас тепер братик. Я пішла окремо з нею, там провела годинку часу, бо вона скучила. Тобто ти проводиш з дитиною, щоб вона відчувала, що знову мама на місці, все добре. А потім ми вже їх ніби знайомили, все було спочатку класно, але в неї вона просто нас ігнорувала в плані тому, вона не дивилась в очі. От такий був момент, що вона просто, от ми до неї говоримо щось, вона просто проходить повз нас, тільки бабушка, баба, а ми з чоловіком ноль. Не звертала зовсім уваги. А потім вже потрошки вона то підійде так, пальчиком торкнеться, то ще щось, а зараз вона вже несе йому все, соску, бутилочку, може, тільки треба дивитися, щоб там не нагодувала чимось. У нас є добірка фотографій, яка розкриває всю радість твого материнства. Пропоную просто зараз подивитися їх. Ну, от фото вкотре підтверджує, що ти дуже активна і відкрита. І відкрита і у соціальних мережах. Як до такої твоєї активності ставиться чоловік? Тому що
доводиться чути від знайомих, що от є заборони від чоловіків. Або ж заборони. Або не можна там закидати фото, поки дитина не хрещена. Або ж не можна взагалі закидати до року через те, що там дитину наврочать. Ну, тобто є такі. В тебе є якісь забобони або заборони, чого не можна закидати? Відразу згадується момент, знаєте, оці інтернет-картинки, де мама з двома дітьми і менший закрила смайлик, да, а старший ні, типу старшу хай врочить, постаршу не шкода. Насправді все в міру. Тобто, якщо, наприклад, я кожен день гуляю на дворі, на вулиці, в центрі, тобто я не гуляю там, де ми проживаємо за містом, я приходжу на зйомки, на роботу, мене і так бачать, і дитину мою так, також бачать, я її не ховаю, не кажу, ой, ні, не дивіться. То який сенс це строго-настрого закривати смайликами там ще чимось в соцмережах? Якщо, ну, раніше ж соцмереж так не було, ми просто жили активним соціальним там життям. І все. Тобто чоловік, щоб просто все було в міру. Ну і якби ці рамки, звичайно, можна трохи коригувати часом. Ось, тобто я не викладаю чогось такого, що може в нього викликати там негативну реакцію. Я знаю рамки того, що дозволено в нас, а що не дозволено. Але насправді, коли постійно щось робиш, там робота, зйомки, в мене ще дівчонки, там команда, четверо чоловік, студія. Тобто тобі й так є що викладати. Тобто я розумію, що якби я сиділа вдома, то ясно, що мені або дитину треба було викладати, або пироги, які я печу. Але так як не склалося, але от таки є матусі, які залишаються вдома, і вони просто тонуть в домашніх клопотах. І що ти їм порадиш? Як їм урізноманітнити свої будні? Я хочу сказати, що більшість матусь в декреті починають займатися дійсно тим, що їм подобається. Я знаю масу прикладів, коли люди закінчували вищі 2-3 освіти в престижних вузах, в престижних факультетах, і тільки в декреті вони почали робити те, що дійсно їм приносить задоволення і в результаті гроші. Тому що декрет дає можливість задуматися, що я дійсно хочу робити, і хочу я йти на ту роботу, відбувати, чи не хочу, тому що тебе настільки мало часу особистого і особистого простору, що ти обов'язково його тільки доцільно використовуєш. Тому, якщо у вас є якісь хобі, чи якась мрія, яку ви давно не могли дійти до неї, наприклад, не знаю, почати там займатися якимось хендмейдом, чи це може бути якийсь магазин там одягу, чи варити мило, я не знаю, будь-що. Просто почніть це робити, і ваші будні стануть такими ж насиченими, тому що ви самі їх зробите. Ну, якось так. Ну, от на такий позитив активній ноті ми ставимо крапку нашій розмові. Зичимо здоров'я твоєму малюку, тобі продовжувати все в такому ж дусі, тому що в тебе все виходить успішно, активно.